Підприємство «Житомир Теплокомуненерго» підраховує борги. Чому найбільший працедавець Житомирщини переживає важкі часи і що з цим робити, знає Юлія Жешко. Нестача кваліфікованих кадрів, коштів для виплат заробітних плат і шалені тарифи, за якими не встигають найбільші підприємства країни. Зокрема, й Житомир Теплокомуненерго. Саме туди з робочим візитом завітали представники опозиційної платформи «За життя». То есть хотелось бы, имея вот ваш опыт, а каким будет он двигаться, как можно вылезти из этого коллапса, который сложился в первую очередь в энергетике? Плюс каждый квартал дорожает, каждый месяц дорожает электроэнергия. Мы не успеваем за ним бежать. Аби політики і нова влада не спиралися лише на чутки, керівник підприємства зазначив. Триматися на плаву довгий час допомагали інвестиції партнерів зі Швейцарії. Проте навіть це не покриває заборгованості, які зростають у геометричній прогресії. Ну, хорошо, давайте по порядку. Тоді, ну, звісно, впечатляє те, що ви зробили, оскільки дуже рідко можна бачити Теплокомуненерго, яка привлекає інвестиції зі сторони. Передусім, за словами Юрія Бойко, необхідно врегулювати ціноутворення тарифів на комунальні послуги, адже штучне їх підвищення призводить до зростання боргів з боку споживачів. І як наслідок, підприємства не можуть працювати. Окрім того, ціна на паливо безпосередньо впливає на вартість продуктів першої необхідності. Для промисловості теж дуже важливо, тому що чому виросла вартість хліба на 20% за минулий рік? Тому що виросла вартість газу. А газ – це хліб. Газ – это сахар, все продукты первой необходимости. Второе – это снижение стоимости электроэнергии. Значит, мы сейчас затормозим введение энергорынка, потому что это дальнейшее повышение стоимости. И мы снизим стоимость электроэнергии примерно на 30%. За счет чего? За счет того, что уберем іскусно завищену стоїмость угля. І щоб не бути голослівними, на підприємстві запевнили, лише за останні півроку борги населення в регіоні зросли з 50 до 70 мільйонів гривень. При цьому 5 років тому заборгованості не було взагалі. Та лише цифрами діалог між політиками і робітниками не завершився. Другий блок питань – закони. Зокрема, щодо формування ринку електроенергетики, до якого Житомир Теплокомуненерго поки не готове. Это постанова 1730 по введению моратория на начисление пенистрафа. Это изменение постановы 217. Почему? Потому что ввели изменения в энергорынок. У нас нет источника ни для оплаты электроэнергии, ни для оплаты распределы. В опозиційній платформі «За життя» запевняють, змінити ситуацію можна, і не лише на Житомирщині. Хоча на чинний склад парламенту сподівань уже не покладають. Політичну команду, яка представлена і в місті Житомирі, і в Житомирській області, на загальнонаціональному рівні команду очолює Юрій Анатолійович Бойко, і він є нашим кандидатом в прем'єр-міністри, тому що парламентські вибори – це ще будуть і вибори фактично прем'єр-міністра України і наступного кабінету міністрів. Адже від того, яким буде наступний склад парламенту і кабінету міністрів, залежатимуть не лише комунальні тарифи, а й подальша доля найбільших підприємств країни, а отже і розвиток економіки та якість життя. Это было ясно давно, и все наши усилия направлены на то, чтобы снизить эти тарифы, что, собственно говоря, мы и сделали, когда предложили перейти на прямые контракты с Российской Федерацией, чтобы снизить стоимость газа, ну и, соответственно, все коммунальные тарифы. Но вторая сторона еще есть, это те тарифы и стоимость энергоносителей для предприятий, которые обеспечивают коммунальные услуги. То есть для водоканала это критически важно стоимость электроэнергии, для Теплокомуненерго критически важна стоїмость газу, яка потім перекочовує, собственно говоря, в тарифи. Тож в опозиційній платформі «За життя» наголошують, у вирішенні проблем цього та багатьох інших комунальних підприємств мають бути зацікавлені усі, передусім парламентарії. Вторая сторона, от ми боремося за що, щоб знизити стоїмость енергоносителей і для комунальних підприємств, які потім, якщо ми це зробимо, а ми це зробимо, у нас стоїмость газу буде не вище 3800 гривень, а сьогодні це 8 тисяч, і як мінімум на 30% одразу знизимо електричну енергію за счет наведення порядку вугільної отраслі. Так от, одразу виходить, що десятки тисяч людей, які працюють в комунальних підприємствах, сьогодні отримують додаткове увеличення зарплат. І це буде правильно, тому що вони уїжджають із країни. Юлія Жешко, Руслан Сміщук, Максим Чеблін. Подробиці. Телеканал «Інтер».